Ми працюємо тільки на обіди теробороні біженцям. Сьогодні в меню на обід у нас борщ, каша з котлетою, на вечері буде пюре, котлета рибна і салат з капусти або огірки. Працюю тут 7 років, ну на даний час я в декреті, а це так, ну якби в такій ситуації прийшлося мені теж. Ну. Вийшли з декрету допомагати? Так, да, да. Люди нам приносять все, що можна, овочі, цибулю, картошку, м'ясо, ну, то есть крупи. Все, що в нас є, ми якби кожен день придумуємо з того, що є, і кормимо людей. Враховуючи цю ситуацію, ми не можемо стояти осторонь, і ну, якби хотілося щось внести, якийсь свій вклад в те, щоб ми таке перемогли, і все було в нас добре.